Опленням з'являються раптом паркінги. Чи така зараз ситуація на гідропарку, чи ні, адже там зараз з'явилися автомобілі. Розкажемо далі. Він паркінг, який там з'явився, захопив увесь тротуар. Це все поблизу, як я вже сказала, гідропарку, саме біля станції метро. Гідропарк і кияни у соцмережах скаржаться, що невідомі розкреслили блакитними лініями парку місця. Лінії з'явилися там, і вони через всю просто таки пішохідну зону. Чому воно так сталося? Кого такий, крім того, майданчик ще й аварійно небезпечний, кажуть, отже, хто і навіщо його облаштував, поїхав перевіряти наш журналіст Тарас Федірко. Він просто зараз біля станції метро «Гідропарк». Отже, Тарасе, що тобі вдалося з'ясувати? Це якийсь офіційний майданчик? Чи це якесь самоуправство? Адже якщо є лінії, то це не просто водії розташували там свої автомобілі, значить, хтось умовно дав на це право. Що знаєш про це? Вітаю, колеги. Ми це з'ясували. Однак, перш за все, я хочу сказати, що ми зараз перебуваємо на парковці, на яку активно жаліються кияни у соціальних мережах впродовж останніх декількох днів. Адже, як ви можете побачити, вона розташована прямо на пішохідній частині, і тут немає жодних дорожніх знаків, які б вказували, що це паркінг, навіть ніяких розміток взагалі немає. Варто зауважити, що ця парковка знаходиться поблизу із заїздом на Венеціанський міст, де розташована велика кількість міських пляжів. І ця парковка, особливо в суботу та в неділю, повністю забита автівками, через що тут для пішоходів неможливо пройти пішоходом та проїхати велосипедистам. Окрім цього, в соціальних мережах автомобілісти окреслили цю парковку як особливо, яка може спричинити дуже багато ДТП, адже, як ви можете побачити, вона розташована впритул до Броварського проспекту, через що вона може спровокувати велику кількість ДТП. Та ще й паркомісця, яке, знову ж таки, повторю, стоїть дуже сильно впритул. Як ми з'ясували, цю парковку встановили у «Київпарк Стартсервіс», де нам у телефонній розмові розповіли, що вона є повністю законна і встановлена згідно з правил дорожнього руху. Однак я хочу нагадати, що згідно з постановою Кабінету міністрів, яку ухвалили у березні, встановлення любих парковок поблизу на пішохідній зоні являється забороненими, тож ми і надалі будемо спостерігати за перебігом цієї парковки, за перебігом цієї ситуації. Як ми з'ясуємо її вирішення, то ми одразу ж вам це розповімо. А наразі це вся інформація. Колеги, вам слово. Тарасе, ще хотіли уточнити, за той час, що ви з командою перебували на місці, хто-небудь паркувався, чи от наразі поки що тротуар повністю порожній? Наразі паркомісця повністю порожні. Я зараз попрошу оператора вам це показати. Ні однієї машини немає, адже ця парковка знаходиться поблизу із гідропарком, де розташована велика кількість міських пляжів. Як ми бачили також відео, які публікують кияни в соціальних мережах, вона повністю забита саме в суботу та в неділю, коли велика кількість містян саме йде купатися у гідропарк. Наразі ж оскільки понеділок, ще й такий досить обідня година, тому тут, в принципі, зараз нікого не припарковано. Однак, як нам розповіли автомобілісти, ближче до вечора вона потрохи почне заповнюватися, і вже пішоходи та велосипедисти, тут фактично у них не буде місця, щоб пройти.